Російська ракета влучила на подвір'я будинку Ірини. Жінка говорить, у той день їх вдома не було. Коли перші приліти були у 22-му році, то будинки вже були не досі доступні до житла, але вони ще стояли. А сьогодні, ну, після цього вже прилітом відновлені будинки не підлягають. Плівка і ДСП тут вже не допоможуть. Після вибуху переїхали на дачу. Приїхали, каже, щоб знайти вцілілі речі. Зараз виносимо, що вцілілі, якісь речі, дитячий одяг, що можна. Тому що погода не дуже сприяє цьому, дощ, а криші немає, стін немає, тому рятуємо. У сусідньому будинку прибирають подвір'я друзів-власників. Господар вдома постраждав, його зашивали, поліклініку возили. Ну, зараз амбулаторно наглядається. Прибираємось. Металочерепицю обираємо, обираємо з даху все, що там пошкоджено, вивозимо сміття. Інна розповідає, у її будинку пошкоджені дах та вікна. Сподівається на грошову допомогу. Щоб на відновлення будинку, хоча б шифер, вікна, покрівлю, да, зробити, тому що ми не можемо. Зараз підуть дожди. Зараз буде холодно, і у нас взагалі тоді ми залишимося без криші повністю. Надія показує пошкодження свого будинку. Каже, зруйнований дах. Вибуховою хвилею вибило двері. Не було вчора взагалі волонтерів. Видали тільки плівку і там рейки, позашивали вікна, все. В іншому районі міста тривають роботи на продовольчому ринку. Приватному підприємцю одного з магазинів Ігорю прибирати приміщення допомагають друзі. Говорить, якщо не вистачить грошей відновити приміщення, не буде продовжувати справу. У мене дуже багато знайомих, гарних, з усіма були прекрасні відносини, і мені всі намагаються допомогти. Хто грошами, хто намагається, от вони всі тут намагаються мені як роботою допомогти, якийсь інструментом. Дочка відкрила зараз допомогу, тобто в неї багато підписників в інстаграмі і зараз вже якась сума приходить. Керуюча ринком Ольга Федяніна розповідає, підприємці прибирають свої території власноруч. Робота не згуртувалася, адміністрація нам помогла ОСБ-плитами, ніякі не волонтерські центри, нічого не допомагають, ми все своїми руками, тобто хто у нас є, все самі робимо. КП «Зелені парки» предоставили нам машину по розчистці території, ну і дали людей, там трошки допомагають. Федяніна говорить, станом на 16 жовтня не знає, чи вдасться відновити роботу частини ринку. Поки не знаю, нам треба наслідки ці всі прибрати, тут не на один місяць роботи. Поліція описувала ці, тут у нас віщевий ринок і товари, автомагазини, велосипеди люди торгували. Я не знаю, як цю суму можна скласти. Ну, просто описували те, що у людей згоріло. Нагадаємо, внаслідок ракетного удару 15 жовтня у Миколаєві на території продовольчого ринку горів ресторанний комплекс та торгівельні павільйони на площі у майже 1500 квадратних метрів. В іншому районі пошкоджені житлові будинки. 23 людини отримали поранення. Одна жінка загинула. Богдана Будолуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.